Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с нашим гостем будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые касаются непосредственно временно оккупированного Крыма. Гость нашей студии — народный депутат Украины, фракция «Голос» Ярослав Юрчишин. Витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. Верховная Рада Украины зарегистрировали проект постановления номером 3637 о заявлении Верховной Рады Украины по нелегитимному проведению общероссийского голосования в оккупированном Крыму по поправкам в Конституцию Российской Федерации. И вот в эфире радио Крым Реалии спикер Министерства иностранных дел Украины Екатерина Зеленко заявила, что конституционные поправки, закрепляющие суверенитет и территориальную целостность России, никак не повлияют на незаконность оккупации Крыма с точки зрения международного права. Давайте ее послушаем. Будь-які зміни у внутрішньому законодавстві будь-якої країни не можуть нівелювати її зобов'язання дотримуватися норм міжнародного права і дотримуватися договорів, де вона виступає як одна із сторін. Тож Росії все одно доведеться відповідати за порушення норм міжнародного права. Как будете голосовать за проект постановления Верховной Ради? Ну, я є співавтором даної постанови. Головним автором є представник кримсько-татарського народу у фракції «Голос» Рустем Умєров, тому наша фракція буде однозначно підтримувати. Да, а вот расскажите, что в этом, о чем постановление, о чем там говорится, вот подробнее. Окрім констатації факту про те, що в Криму не можуть проводитися жодні голосування, жодні вибори, жодні референдуми, ініційовані окупаційною владою, тобто росіянами, і, відповідно, жодні наслідки ці референдуми не можуть мати жодних юридичних наслідків, ми звертаємося так само до фактично світової громадськості, до парламентів світу. Ми маємо хороший досвід з того, як організатори так званого псевдореферендуму в Криму, а так само голосувань і до Думи Росії, і ті, хто були обрані до Думи Росії, фактично стають нев'їзними в цивілізований світ. Їх просто не випускають в цивілізовані країни. Зараз не будемо говорити про якісь країни третього світу. Ми дуже сподіваємося, що реакція світу буде аналогічною, і організаторів фактично російського референдуму в Криму стосовно зміни російської конституції, так само буде внесено до переліку тих людей, які стануть нев'їзними. Ну, а мы как-то идентифицируем, да, этих людей, которые организовывают незаконный референдум, которые участвуют в местных там центральных избирательных комиссиях? Це насправді відкрита інформація повністю, і її можна знайти в відкритих джерелах Росії. Вони не ховаються. Вони насправді себе поводять як класичний окупант-завойовник. Ну, тобто вони думають, що відповідати вони не будуть. Звісно, ключових організаторів цієї профанації навряд чи вдасться швидко притягнути до відповідальності, я маю на увазі Володимира Путіна. Але час все розставить на свої місця, і відповідати йому теж доведеться. Ну, смотрите, там же еще на территории временно оккупированного Крыма есть пропагандисты, да, которые пропагандируют идти, участвовать в вот этом незаконном плебисците. А что будет с ними? Тут складніша ситуація. Росія дуже вдало маніпулює європейським поняттям свободи позиції, свободи висловлювання. Це зараз фактично дуже чітко видно і під час протестів в Сполучених Штатах, чи під час референдуму стосовно виходу Британії з Європейського Союзу, так званого Брекситу. Тобто фактично вони намагаються позиціонувати оцю пропагандистську таку роботу як висловлення своєї позиції. Зараз в багатьох країнах, і в Британії, і в Німеччині розробляються, в Німеччині вже прийняті певний ряд законопроєктів, які дають розмежовування між пропагандою і свободою слова, можливістю висловити аргументовану свою позицію та і можливістю, маніпулюючи факторами та фактами, впливати на людей. Ну вот недавно, же вы помните, была конференция ОБСЕ по свободе слова, куда российская делегация, вот свой состав, там включила пропагандистов из временно оккупированного Крыма, но они встречались по видеоконференции, да, по видеосвязи, и там, значит, вот эти пропагандисты рассказывали, что на территории Крыма все нормально, со свободой слова все нормально, а журналисты, которые были вынуждены выехать на материковую часть Украины, которых реально там преследовали, это просто террористы, то есть это не журналисты,
террористы. Вот я там террорист, да, у нас там на телеканале террористов здесь много. Но как вот можно противостоять вот этому? Это же не впервые такое происходит. Они и организовывают там неформальные видеоконференции по формуле Арии и в рамках Совбеза ООН. Как этому противостоять? Неформальним протистояти достатньо складно. Чому? Тому на те вони і неформальні. Коли є формальні, є можливість звертатися. Я є заступником члена української делегації в Організації безпеки та співробітництва Європи. Відповідно, наша делегація постійно звертається, коли є такі факти. І дуже часто нам вдається впливати на те, щоб такі факти не повторювали. Чи зупиняється Росія жодним чином? Ми знаємо, наскільки величезні кошти Росія вкладає в пропаганду та намагання показати, що в Криму все гаразд, що немає ніяких там політичних переслідувань, хоча насправді політв'язнів все більше і більше. І в даному випадку дуже важливо такі факти фіксувати. Дуже важливо звертати оперативно увагу наших міжнародних партнерів. Звісно, не можна сказати, що Україна відпрацьовує на всі 100 своє завдання постійно тримати Крим, інші окуповані території в світовому порядку денному. Ситуація навколо коронавірусу вибила, але скільки ми не зустрічаємося з європейськими партнерами, вони завжди, тими партнерами, які насправді справжні партнери України, я маю на увазі і Страни Балтії, Балтику, Східну Європу, окремих політиків в Німеччині, Франції. Вони постійно питаються про те, що в Криму. Вони постійно намагаються з'ясовувати, навіть і вимагають додаткової інформації. Бо Європейський Союз, європейські країни персонально взяли відповідальності за те, що питання деокупації буде вирішено. І неодноразово на різних майданчиках були прийняті звернення і санкції стосовно России. Ну вот, смотрите, мы с вами говорим про международные организации, про наших партнеров, про международное право. Однако, если посмотреть на вот это вот голосование сейчас по внесениям поправок в Конституцию Российской Федерации, они же сейчас делают совсем невозможным обсуждение темы Крыма, темы деоккупации Крыма, темы присоединения Крыма там, и возвращения ее в Украину на конституционном уровне. И они ставят свой закон в пріоритет над міжнародним правом. Насправді, я би сказав, знаєте, є така приказка, якщо Бог хоче покарати, забирає розум. В даному випадку вони навпаки підписуються під тим, що вони не готові виконувати міжнародні договори, в яких вони є стороною. Але російські кораблі плавають по всьому світу. Російські літаки літають по всьому світу. Російське майно є по всьому світу. В даному випадку, коли Росія на весь світ говорить нам байдуже до ваших правил, ми чітко говоримо, що наше законодавство вище за будь-яких міжнародні договори, і тоді міжнародні договори стосовно Росії теж не працюють. І в даному випадку, чи дає вона козир вільному світу для того, щоб більш ефективно впливати на неї? Так. Тому що номінально, залишаючись стороною міжнародних угод, Росія може розповідати, ви знаєте, ми зараз, звісно, немає можливості деокупувати Крим. Колись, можливо, ми готові будемо говорити. Зараз Росія дає чіткий сигнал всьому світу, в першу чергу своєму суспільству, що ні, ми окупант. Ми ніколи не підемо з Криму по добрій волі. Тому, напевне, найбільш логічним було б після таких змін до Конституції з боку Європейського Союзу, з боку цивілізованого світу, це посилення санкцій. Насправді, досить цікаво те, що Росія намагалася на початку коронакризи добитися скасування санкцій, посилаючись на те, що дуже багато економічних санкцій стосовно інших країн було справді скасовано. Жодна розвинута країна не скасувала санкції стосовно Росії. Чому? Тому що одне – це якісь економічні порушення, одне – це якісь одноразові справді навіть порушення прав людини, але якщо країна це виправила. А інше – це окупація цілого півострова і районів Донецької, Луганської області
ну і знущання, фактично знищення там будь-яких прав людини як явище. Мгм. А зачем Путину понадобилось вот это обнуление, вот эти правки в Конституцию? Чего он добивается, как вы думаете? Ну, насправді в нього шалено падає рейтинг. І це показує навіть російські соціологічні опитування. 25%. Да, які, в принципі, ну, важко там звинуватити в неприхильності до Путіна. Тобто ситуація насправді, напевно, куди гірша. Економічна ситуація, там можна надавати щоки, розказувати, що санкції не працюють, але економічна криза, пов'язана з ковідом, показала, наскільки насправді санкції дієві. Інакше б Росія не добивалася їх без скасування. Тому йому потрібно показувати те, що він контролює ситуацію. Ну, а найкраще це показувати про контроль ситуації, це відставляти уряд вже відбувалося. А це там розпускати Думу, ну але розпускати Думу на етапі падіння з власного рейтингу, це, скоріш за все, дати шанс, що опозиція буде представлена краще. Тому давайте поміняємо основний закон. При тому, ну, зміни, насправді, вони де-факто просто описують ситуацію, яку Росія намагається зобразити як реальність. Мгм. Чогось екстраординарного, екстра нового насправді немає. Оце перетасовування повноважень між президентом, парламентом і урядом. Ну, це для Росії це нічого не означає. Немає значення, де буде сидіти Путін, на якому кріслі буде Путін, він буде керувати Росією. Вот если говорить про Крым, и если в случае принятия вот этой вот поправки, то, получается, дипломаты, там, политики не смогут больше вести какие-либо переговоры с другими странами о передаче земель, поскольку на это будет уже конституционный запрет, да? А как можно договорить про Крым? Как мы будем обсуждать тему Крыма? Каким образом? Для нас нічого не міняє ситуація з Конституцією Росії, для світу не міняє. Но нам Россия не нужна на переговорных площадках по Крыму? Не про це йдеться. Про те йдеться, що ми будемо виходити з позиції, що Крим – це Україна. І незалежно від того, де Росія собі запише, на яких скрижалях, на яких виб'є табличках мідних про те, що Крим – це не Україна, це не відповідає дійсності. Тому заборонити міжнародним партнерам, заборонити українській владі, говорити про Крим як про частину України Росія не може. І нам російська конституція, перепрошую, не указ. Те, що Росія буде намагатися казати, ми не можемо, ну не говоріть. Просто деокупуйте і все. Ну вот смотрите, мы же, вот когда Дмитрий Кулеба ездил в Германию и встречался там с своим немецким коллегой Хайко Маасом, там была пресс-конференция, и значит, что он сказал, что Украина сейчас обговаривает вопрос создания международной платформы по неизбежной деоккупации полуострова. Но вот такая вот платформа, на которой будет обсуждаться вопрос деоккупации Крыма и будет, возможно, вырабатываться какая-то дорожная карта по деоккупации Крыма, возможно, без участия России? Неможливо, але насправді Росія офіційно буде всіляко уникати можливості спілкування до того моменту, поки це спілкування не буде для неї життєво необхідним. Тобто, Как это сделать, чтобы она была жизненно необходимой для нее? Ну, це дуже складна робота, в першу чергу, українських дипломатів. І тут має бути дуже жорстка позиція формування фактично блоку народів, блоку країн, які активно виступають за деокупацію, публічно називаючи окупацію окупацією, не ведучись на оці всю російську пропаганду. Міжнародна платформа може формуватися, якщо ключові економічні гравці в світі, такі як Європейський Союз, Сполучені Штати, дуже бажано Китай, зможуть включитися в цю платформу, Росія не зможе в неї не включитися. Якщо цю платформу ініціює там G7, то Росія не зможе в неї не включитися, тобто вона не зможе ігнорувати такого рівня гравців. Вона буде якось намагатися там опосередковано, спеціальний представник там з якихось питань. Але це все від лукавого. Тобто, чим вищого рівня така платформа буде, чим впливовіші гравці на цій платформі будуть представлені, чим більше буде зацікавлена міжнародна спільнота вирішити питання Криму, а це напряму залежить від активності України в тому, щоб Крим був постійно в порядку денному, в тому, щоб вся міжнародна спільнота чітко знала, що відбувається в Криму,
тим більше шансів, що Росія, навіть порушуючи власну конституцію, все одно Мгм. станеться частиною цієї платформи. Ну вот, говоря о деоккупации Крыма, уже на протяжении 6 лет мы говорим о том, а где же стратегия Украины по деоккупации полуострова? И вот представительство президента в Автономной Республике Крым в кооперации с другими органами нарабатывает сейчас стратегию с деоккупацией и реинтеграцией оккупированного полуострова. Об этом он сообщил постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Антон Кореневич. Предлагаю послушать его цитату. Наразі стратегія напрацьовується. По суті, представництво реанімувало роботу в цьому напрямі. Наша позиція є однозначною. Така стратегія у держави має бути. Робота ведеться. 8 липня будуть слухання у Комітеті Верховної Ради України з прав людини та деокупації якраз із питання забезпечення прав корінних народів. Я думаю, що може бути якийсь позитивний прогрес у цьому питанні. Ми впевнені в тому, що законодавче регулювання прав корінних народів є обов'язковим, і нам треба це питання довести до логічного завершення. Ну вот Кореневич сказал, что 8 июля в Верховной Раде Украины состоятся слушания по вопросу деоккупации и реинтеграции полуострова. У фракции «Голос» есть что предложить? на этих Однозначно. Насправді зараз активно розробляється, зокрема, і представниками кримсько-татарського народу не лише з фракції «Голос», а і представників, які представляють інші фракції, зокрема «Європейську солідарність», пакет рішень по власне корінним народам, з ключовим акцентом на, зокрема, і окуповану територію. Але тут я би хотів відзначити дуже позитивну роль представництва президента в Криму, і керівництва цього органу. В той же час дуже негативним є фактором, що з часу призначення нового очільника Офісу президента пана Єрмака так і не відбулося зустрічі цього посадовця, який, в принципі, повністю відповідає за зовнішню політику, з представництвом президента в Криму. У нас зараз єдиний представник президента офіційно призначений. Це пан Антон, який відповідає, Кореневич, який відповідає за питання Криму. І жодного разу людина, яка на собі сконцентрувала всю відповідальність за зовнішню політику, так і не знайшла часу зустрітися, власне, з паном Антоном і його співробітниками. Так, окей, вот «Голос» тезисно что может предложить по деоккупации Крыма? Я же знаю, у вас же в программе есть, да, деоккупация Крыма, програма деоккупации? У нас є програма. По-перше, якщо говорити про деокупацію, то нам дуже важливо, щоб на всіх міжнародних майданчиках ми не розривали Донецьк, Луганськ і Крим. Чому? Тому що дуже часто намагаються маніпулювати про те, що Донецьк, Луганськ, окуповані території, вони не включені в Росію, там квазі-державні утворення, терористичні утворення. І, в принципі, як люди, які би хотіли серед представників міжнародної спільноти підштовхнути Україну до якихось мирних переговорів, хай вже поганий мир гірше, ніж хороша війна, говорити, ви знаєте, давайте відкладемо Крим, Крим – це складне питання, на роки і тому подібне, будемо говорити лише про це. Ключове завдання, про яке говориться в нашому плані, зокрема, холодної деокупації, це про те, що Крим має повністю бути синхронізований в усіх процесах. Тобто, коли ми говоримо про мирні місії, про розмінування, знову ж таки, мілітаризація Кримського півострову просто шалена. Ося дискусія про те, про ймовірність постачання української води до Криму, це ж насправді дискусія про те, як буде постачатися українська вода для військових баз в Криму, яких все більше і більше. Тому одним з ключових компонентів, власне, нашого плану холодної деокупації – це синхронізація всіх рухів по Криму, по Донецьку, по Луганську. По Криму окреме питання стоїть, власне, про кримсько-татарську автономію. І тут дуже важливо провести широку дискусію, так? Тому що російські пропагандисти дуже часто намагаються показати, що це, умовно кажучи, стимулювання якихось відцентрових тенденцій, що розширення прав корінного народу кримських татар призведе до того, що буде якесь протистояння між українцями і кримськими татарами навіть після деокупації. Це не так. Тому що Україна як суверенна держава має чітко гарантувати весь перелік прав
компактне проживання і історичне проживання в Криму кримських татар, ну це те, що взагалі є родзинкою України. Це те, що в принципі робить нас справді європейською державою в розумінні того, що різні етноси, різні нації можуть мирно співіснувати. Мгм. І те, як активно займали позицію на початкових етапах окупації, власне, кримські татари, те, що зараз дуже часто кримський татарин – це синонім для російських окупаційних військ і адміністрації опонента, дисидента, ворога, ну це чітко показує, що нам просто тут потрібно на власне материковій Україні зараз запропонувати цілісну програму. І тут не йдеться про якісь бачення окремої фракції «Голос». Тут важливо, щоб це була програма, яка напрацьована навіть не так, напрацьована скорше кримськими татарами, запропонована як те, як ми бачимо організацію свого побуту, свого існування, своєї культурного розвитку, та яку ми бачимо роль держави України, яку ми бачимо роль місцевої влади в Криму після деокупації. Так? Що зараз необхідно для того, щоб максимально дати можливість для розвитку кримсько-татарської культури, кримсько-татарської ідентичності. А відповідно вже народні депутати, вже органи влади мають реагувати на цю пропозицію. Тут дуже, звісно, Ну вот крымские татары говорят, что один из путей деоккупации Мгм. Крыма это внесение изменений в Конституцию Украины о крымско-татарской национально-территориальной автономии. Цікава ідея, яка потребує хорошої суспільної дискусії. Будь-які зміни до Конституції потребують суспільного обговорення. І в даному випадку, я думаю, що було б дуже добре, якби Меджліс кримсько-татарського народу просто ініціював скликання такого національного круглого столу, де би це питання було поставлено, як ми бачимо це, які саме позиції в Конституції. Знову ж таки, Конституція – це основний закон, там може бути прописано тільки про те, що там кримсько-татарська автономія є. А як вона буде організовуватись, це вже закони, це підзаконні акти. І краще їх розробити зараз, щоб чітко показати, особливо тим, хто вимушено залишився в Криму, чи хто свідомо залишився в Криму, але відчуває спорідненість, власне, з Україною, що ви бачите, ми готові працювати над помилками. Те, що ми не зробили з моменту проголошення незалежності України і до моменту деокупації, ми робимо зараз. Ну, на самом деле, крымские татары в Крыму этого ждут. И не только, да, крымские Я татары, а цілком все погоджуюсь. проукраїнське населення. Мене колись запрошувала Алі Малієв, Кримський дом. керівник Кримського дому, запрошував на зустріч з активом кримсько-татарського народу, і декілька представників, власне, кримських татар – це ті, хто приїхали з Криму. І це був запит такий дуже прямий, що, знаєте, якби ми боремося, нам складно. Але нам набагато складніше пояснювати кожного дня тим, хто нас оточує, що не ми одні боремося, що за нас теж борються, що ми там потрібні. І це великий виклик, але якби демонстрація з того, що голос зацікавлений, Рустем Умєров в нас якби як представник кримсько-татарського народу має максимальну підтримку. Всі його пропозиції стосовно Криму фактично без дискусії одразу беруться в роботу і втілюються. В этой студии Сергей Рахманин говорил о том, что закон о коренных народах Украины находится на финишной прямой. Тут не можу сказати точно, бо цей закон розробляється фактично на стику двох профільних комітетів. Це комітет з питань прав людини і окупованих територій, де буде 8 липня, власне, і проходити слухання стосовно корінних народів. Я дуже сподіваюся, що концепція цього закону, тобто, вже, можливо, і драфт, можливо, буде представлена, власне, 8 липня. Для цього, напевно, ці слухання проходять. Так само включаються дуже багато інших комітетів: гуманітарний в аспекті культури, національної безпеки та оборони, в аспекті, власне, сприяння деокупації і вирішення безпекових питань. Я працюю профільно в антикорупційному комітеті. Наш комітет напряму в цю роботу не задіяний, але мої колеги Рустем, Сергій,
Леся Василенко, як Соломія Бобровська, як представник, як експерти з міжнародних відносин, так, залучаючи міжнародний досвід, європейські стандарти гарантування прав корінним та малим народам, вони активно працюють в цьому процесі. Давайте перейдем к следующей теме. Украина осудила действия Российской Федерации по милитаризации Крымского полуострова. При этом заместитель представителя президента в Автономной Республике Крым Тамила Ташева назвала военный парад на территории оккупированного полуострова в условиях пандемии очередным преступлением России против населения. Ее цитата. Такі дії є однією з складових послідовної російської політики щодо спотворення історичної правди про Другу світову війну і покриття злочинів радянської влади під час депортації кримськотатарського народу, вірмен, болгар, греків у травні 1944 року, виправдання окупації півострова в 2014 році, розпалювання ворожнечі і сучасної пропаганди війни та перетворення Криму на військову базу. Насколько сейчас серьезно милитаризирован полуостров? Надзвичайно. Ну, тобто, насправді, з тих інформацій, що є, ними краще володіють наші спецслужби, розвідка, так само доступ мають ті члени, ті депутати, які працюють в секторі національної безпеки та оборони, але, ну, і це частково закрита інформація, але навіть з тої офіційної інформації, які є, ми бачимо, що Крим фактично втрачає системно свій туристичний потенціал і насичується зброєю, насичується військовими базами і стає таким одним, ну, скажімо, з опорних пунктів Росії в макрорегіоні. І це викликає, скажімо, незадоволення не лише України, що логічно. Таку реакцію негативну на оцю посилення мілітаризації висловлювалося, власне, і президент Туреччини на зустрічі з Путіним, і висловлювалися і представники інших країн. Тобто, фактично, Росія розглядає Крим як такою свого роду опорною точкою та в разі якихось регіональних конфліктів. Чи Росія зупинила свої імперські амбіції і намагання далі просунутися на територію України, зокрема Херсонська область, в напрямку Маріуполя, для того, щоб закрити кільце навколо моря, ну, це цілком реально. Тому це надзвичайно небезпечно, це відомий факт. Чи діє Україна проактивно в цій позиції? Ну, чесно кажучи, є міжнародні суди, є міжнародні процеси, тобто робота ведеться, наскільки вона адекватна. Ну, тут не беруся судити, мені здається, не повністю ми виконуємо цей потенціал, який можемо мати. Помимо того, что у нас идет физическая милитаризация полуострова, еще же идет милитаризация сознания. Если взять школы, да, в Крыму, то там же детей, маленьких детей, учат там использовать оружие, там, автоматы, как стрелять. Как быть с этим? Как бороться за умы? Как бороться за сознание? Ну, з одного боку, слава Богу, ми живемо не в час залізної завіси. Тобто зараз доступність соціальних мереж, доступність інтернету, як би там Росія з цим не боролася, дає ширшу можливість побачити альтернативну точку зору. Але ви дуже правильно наголошуєте на боротьбу за дитячу свідомість, за дитячі уми. Насправді, мілітаризація школи в Росії йде не лише в Криму. В Криму вона просто йде набагато посиленіше. Так? Ну і зрозуміло чому. Тому що, в принципі, путінський режим ніколи не розглядав своїх громадян як цінність, так? Як тих, хто насправді і є головним замовником існування та Росії як держави. Тобто він розглядає громадян як пушечне, як гарматне м'ясо. І тому з маличку їх привчають про те, що там гинути за великою Росію – це геройство. Это же страшно, потому что вот прошло уже 6 лет, и вот дети, которые родились в 2014-м, они уже пойдут в школу. И они не знают, что такое Украина.
І Те, которые учились там в 2014 году в школе, они вот закончили сейчас школу, получили Мгм. там вот эти вот оккупационные аттестаты, оккупационные вот эти вот Филькины грамоты, что называется, паспортами, да, там. И они не знают, что это такое. І це буде Ну, это виклик. потерянное поколение, нет? Це величезний виклик. Насправді нам потрібна цілісна програма, як працювати з такими дітьми. От зараз, власне, ініційовано для дітей з окупованих територій можливість не здавати ЗНО. І дуже багато хто кричить, що це якісь там прерогативи, це якісь там додаткові можливості ухиляння від зовнішнього незалежного оцінювання. Но это еще обусловлено коронавирусом. Насправді, наприклад, для кримських випускників така програма залучення їх в українські вузи була би просто не те, що необхідна, а критично важлива. Тому що якби вони легко можуть поступати в будь-який виш Росії і далі там слухати ту ж саму пропаганду про те, що Крим русський, ісконно русський і тому подібне. В нас такої програми немає. Ну, у нас есть, кстати, программы Крым, Украина, Крым, Донбасс, Украина. И вот эти две программы входят в университеты с различных районов и регионов Украины. И туда ребята и абитуриенты из временно оккупированного Крыма по упрощенной программе могут поступать, даже если вот у них там есть, они могут просто прийти. Главное, чтобы было свидетельство о рождении украинское, и они могут поступать. Цю програму треба тоді максимально розширяти, популяризувати. Но, к сожалению, туда не входят большие известные украинские университеты. І це величезна проблема, тому що насправді якраз от так відбувається боротьба за уми, за душі молоді. Дати їм кращі можливості розвиватися тут, дати їм спеціальні можливості, простимульовані державою, державним бюджетом, щоб вони мали можливість не задумуватися, куди їм приїжджати. Гарантія гуртожитка, гарантія там для молодих спеціалістів і гарантія першої роботи. Це з одного боку буде виглядати, знаєте, дуже багато хто там спробує це показати як якась прерогатива, але насправді ми завинили в першу чергу перед тими дітьми, які народилися в окупованому Криму. Держава не змогла їх захистити. Ми з усією потужністю великої країни не змогли дати їм базового, що має дати держава, гарантія безпеки. Тому зараз для нас буде складно, надзвичайно складно боротися за їхні уми, за їхні душі. Українське телебачення, яке би, власне, мовило в Криму, звісно, буде глушитися Росією, але є супутникові сигнали, є закодовані сигнали. Зрештою, навіть в Радянському Союзі при всіх заборонах слухали Радіо Свобода і отримували якусь інформацію. Тобто тут потрібна проактивна позиція. Я не можу говорити якимись такими доконаними сценаріями, це не є сферою моєї первинної експертизи, але те, що я повністю з вами погоджуюся, ми вже маємо проблему, втраченого покоління, так не можна говорити, покоління, за яке ми будемо дуже, дуже боляче боротися. І для того, щоб ця боротьба була ефективніша, краще починати зараз і шукати механізми зараз. Прокуратура Автономной Республики Крым наложила аресты на 18 судов, которые заходили в закрытые порты аннексированного Крыма. В ведомстве отметили, что заход судов под иностранным флагом в закрытые морские порты квалифицируется как действие, подрывающее суверенитет Украины и нарушает нормы национального законодательства. Давайте послушаем цитату прокуратуры РК. Прокуратура автономії планує звернутися до Укрбюро Інтерполу для внесення таких судів в базу розшуку і направити запити в іноземні держави про міжнародну правову допомогу з метою виконання арештів. Окей, это же заочно, значит, наложили аресты на эти суда, а как они будут привлекать их к ответственности? И там же говорится о том, что они планируют обратиться в Украинское бюро Интерпола для того, чтобы объявили в розыск. Но мы же знаем, что Интерпол не принимает заявки по Крыму, аргументируя это тем, что это политические дела. Це з одного боку так, хоча тут Інтерпол дуже часто маніпулює, але зважаючи на те, що в Інтерполі, в керівництві Інтерполу є люди пов'язані з Росією, фактично російські громадяни, не дивно, що вони займають таку
проросійську позицію. Ну там віце-президент Інтерпола Так. русський. Але заявка має бути відповідно навіть до тої заявки, якщо Інтерпол не поставить в розшук ці кораблі. Україна має перелік цих кораблів, має цю заявку, може звертатися, і тут можна лише вітати проактивну позицію прокуратури Криму, може звертатися за міжнародною правовою допомогою. Що це за механізм? Це механізм фактично двосторонній. Тобто ми знаємо, що в іспанські порти, в турецькі порти заходять ці кораблі. І тут вже добра воля цих країн. Вони можуть арештувати ці кораблі в себе, там, на верфях, там, де в портах, де вони заходять. І далі вже буде судовий процес по зняття цього арешту або, відповідно, їх конфіскації в рахунок шкоди, нанесеної Росією в окупації Криму. Складна процедура запиту про міждержавну правову допомогу, але вона дієва. І тут можна лише вітати проактивну позицію власне прокуратури. Справді це треба дуже широко використовувати. Ну, і добиватися, зрештою, в Інтерполі представлені не лише Росія, а дуже багато інших цивілізованих країн. І тому треба буде добиватися внесення в цей перелік, а тоді навіть входження в будь-який порт країни, яка співпрацює в мережі Інтерпол, це для цих кораблів буде величезна небезпека бути арештованим. Давайте обсудим несколько международных еще новостей. Перевод части американских военных сил из Германии в Польшу является сильным сигналом со стороны Соединенных Штатов Америки для России. Об этом президент США Дональд Трамп заявил во время совместной пресс-конференции с президентом Польши Анджеем Дудой в Вашингтоне. Давайте послушаем цитату. Що це таке? Ви витрачаєте мільярди доларів на Росію, а потім ми маємо захищати вас від Росії. Вони зробили відповідний вибір. Ми зменшуватимемо нашу військову присутність у Німеччині. Деякі з військовиків повернуться до США, а деякі поїдуть до інших місць у Європі, одним із яких буде Польща. У 2014-му Росія напала на Україну, анексувала Крим, вона окупує Луганськ та Донецьк, а перед цим вона напала на Грузію. 2014-й був роком значних страхів у країнах Балтії та у польському суспільстві. Сьогодні присутність військ НАТО і передусім військ США у Польщі демонструє, що стаття 5 договору НАТО розглядається серйозно. Це вказує, що якби будь-хто захотів напасти на Польщу, це не стало би для них м'якою посадкою. Политолог Андрей Шкель с нами сейчас на прямой связи из Франции. Витаю вас, пан Андрей. Витаю навзаим. Да. Обсуждаем мы сейчас перевод части американских военных сил из Германии в Польшу. Можно ли это расценивать, что западный мир начинает уже понимать намеки Путина и начинает уже более серьезно готовиться к возможной агрессии со стороны России? Ну, тут два шари, ми мусимо розуміти, що тут є. Звичайно, один шар – це те, що справді Росія зумовлює відповідне ставлення до себе і Сполучених Штатів, попри те, що, можливо, персонально Трамп по-інакшому ставиться, ми цього не знаємо, але Сполучені Штати, президентом котрих він є, змушені реагувати у відповідний до дій Росії спосіб. І Росія діє так агресивно в Європі, що Сполучені Штати змушені реагувати шляхом посилення Балтійських держав і посилення Польщі. Це не одномоментний, треба розуміти процес, бо Польща в даній ситуації є базою для військ НАТО зараз, в даний момент. І базою безпековою для країн Балтії, для Латвії, Литви, Естонії, і взагалі такою серйозною противагою російській потенції, російській силі. З іншого боку, є відповідні стосунки і Сполучених Штатів загалом, і окремо президента Трампа з Німеччиною і з пані Меркель стосовно Північного потоку. Ослаблення цих стосунків все ж таки переважило у прийнятті рішення Трампом, де взяти війська для Польщі. Чи ще формувати додаткові військові з'єднання, чи переправляти американські військові з'єднання в Польщу, чи скористатися простішою формулою – переправити з Німеччини
кілька частин до Польщі. Це відбувається, і, до речі, на превелике диво для мене, це стикається з великою критикою опозиції польської на те, що, мовляв, це порушення системи безпеки, в Німеччині також потрібні війська, це не посилення Польщі і таке інше. Тобто опозиція займає, як на мене, не зовсім правильну, зрозумілу для мене позицію, але президент Дуда, який стоїть за переведенням військ, за тим, що ця формула єдина кількість військ, але різна кількість військ в Німеччині, натівських, американських військ в Німеччині і Польщі, це його формула, він її запропонував ще попередникові Трампа. Тому, в принципі, я вважаю, що це посилення позиції Сполучених Штатів, це посилення головного союзника Сполучених Штатів в Європі зараз на даний момент в Польщі, і це посилення загроз для тих російських яструбів, які розглядають Польщу як легку здобич. Це справді крок, удар в їхній бік, чи м'яч на їхнє поле. І я вважаю, що це правильне рішення, це значно правильніше рішення, ніж те, яке було першим. А спочатку Трамп заявляв про просто скорочення, механічне скорочення американських військ у Німеччині, бо це дорого для американського платника податків. Ну вот я почему говорила про намеки, да, Путина. Вот вы наверняка видели его недавнее интервью, где он там рассуждал на тему СССР. Давайте просто вспомним его фрагмент этого интервью и продолжим. Другие вещи, связанные с нашим суверенитетом. При создании Советского Союза в договоре было прописано право выхода. А поскольку не была прописана процедура, то возникает вопрос. Если та или иная республика вошла в состав Советского Союза, но получила в свой багаж огромное количество российских земель, традиционных российских исторических территорий, а потом только решила выйти из состава этого союза. Ну, хотя бы тогда выходила с чем пришла. И не тащила бы с собой подарки от русского народа. Вот многие военные эксперты, политики здесь вот эту вот цитату расценили следующим образом, что такие страны, как Казахстан, Беларусь, Узбекистан и страны Балтии даже могут попадать под угрозу, и им нужно готовиться к военной агрессии со стороны РФ. А вы как считаете? Я повністю погоджуюся з цією позицією. Завжди проблемними територіями, наприклад, Естонії була Нарва, поруч Івангород, це постійна така поле чи майданчик, де загрожує Росія, де вона демонструє свою силу, і де натякає, що якщо, наприклад, захочуть російські війська приєднати Нарву до Івангорода, тобто до Росії, то за це не буде гинути жодний американський солдат. Або це торкається і східних територій Латвії, Латгалії, той ж саме. Це торкається, це прямий натяк на Крим, що Крим не просто шляхом якогось там придуманого голосування під багнетами російських автоматів було проведено, а це частина, яку подарували Україні за те, що вона вступила в Совєтський Союз. Це імперська формула пояснення, яка працює в першу чергу для свого споживача, для мешканців Росії, і правильно загрозливо звучить для західного світу, тому що це погроза. Це говориться відповідним тоном, з відповідним виразом обличчя, це говориться з відповідною артикуляцією. Тому я думаю, що на цьому не зупиниться Сполучені Штати розташуванням військ на території Польщі тільки. Тут буде потрібно посилювати свою присутність американську і в інших точках світу. Це так само посилення Японії в першу чергу має відбуватися. Тобто ця частина, далекосхідна частина має бути посилена американської лінії оборони. Бо провокації Путіна – це наступний, військові провокації Путіна. Це наступний етап його обнуленої кар'єри. Тобто він буде усе робити для того, щоб лишитися в історії назавжди. Він бачить себе не Сталіним, хтось там можливо думає, він бачить себе Іваном Грозним, чи Петром І, той, який збирає імперію назад, а до того там розмонтували, він збере, переможе ворогів, ну принаймні повоює з ними хоча б, і таким чином
не піде в небуття, а піде в історичну пам'ять. Мгм. Це його тішить, це його надихає, і властиво це зараз є мотус операнді російської армії і російської системи зовнішньої безпеки. Дуже дякую вам, Андрій Шкіль, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Запад сегодня начинает понимать, что амбиции Путина это далеко не Украина. Я думаю, що тут треба розрізняти Захід, який розуміє, що таке Росія, і Захід, який забув, що таке Росія. Окей, або давайте не знає. разберемся. Балтика, Хто понімає, хто ні? Польща, Східна Європа, скоріш за все, розуміє. І тому намагається отримати посилення з боку потужніших гравців, таких як Сполучені Штати. А в той же час країни великі, такі як Франція, частково Німеччина і далі там Іспанія, вони не розуміють, не відчувають. Для них Росія – це щось зовсім незрозуміле. Моментами навіть якесь романтичне, яке протистояння їхнім цим цінностям, толерантності і тому подібне. Є цілий там рух, який показує Росію як певну альтернативу до Європи. Та? От, і в Ну, даному они даже випадку- вступают в экономическую конфронтацию с США со своим Северным потоком-2, с компаниями. Власне, і я думаю, що Північний потік – це не остання причина того, що Сполучені Штати таки прийняли рішення частину військ, які дислокувалися в Німеччині, переводити в Польщу. І тут питання не лише економіки, так? Тобто дискусія стосовно, власне, Північного потоку велася дуже довго, і Сполучені Штати неодноразово прямим текстом, а навіть не натякали Німеччині, що це не економіка, це політика. Якщо ви займаєтесь політикою з окупантами, то, напевно, тоді вас захищати не так критично. Будемо захищати тих, хто такою грою не буде займатися. Відхід Британії суттєво, скажімо так, полегшив комунікацію Росії з Європейським Союзом. Тому що Британія, знову ж таки, дуже добре історично знає, що таке Росія, і, в принципі, завжди займала такі дуже адекватні позиції. Недавно на виступі в британському парламенті зверталася увага те, що, на жаль, британській дискусії у зв'язку з коронавірусом, питанням України, питанням Криму не приділяється такої, власне, уваги. І це теж символ того, що справді розуміють, що Росія буде атакувати. Але, на жаль, це не загальне європейське враження, це розуміння. Це розуміння тих, хто свого часу зіткнувся сам на сам з російською агресією, з агресією Російської імперії чи з агресією Радянського Союзу. І тут нашими природніми партнерами є країни Східної Європи, Балтики, Британії. На жаль, за уми німців, французів, іспанців, великих європейських країн, які далі, які в них не було щастя радянської окупації, за їхні уми треба буде боротися. Дуже дякую вам. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос», був гостем нашей студии. Ну а я с вами вынуждена попрощаться, но ненадолго, всего лишь на 10 минут. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Смотрите, не пропустите. Куршкевич.